Доброго вечора. В ефірі новини на відкритому. В студії для вас працюю я, Марко Ручка. Вітаю. І про головні події цього дня дивіться просто зараз. Проблемні зупинки на Перемозі. Продовження скандалу із прапорами на Краснопільському кладовищі. Студенти самостійно зробили собі місце для відпочинку у коледжі. Як пройшов Гоголь-фест у Дніпрі? І про це все більш детально. Мешканці житлового масиву «Перемога-6», як і більшість містян, кожного дня стикаються з транспортними проблемами. Але якщо в інших районах Дніпра проблеми схожі, то на 6-й Перемозі вони мають свою особливість. Вивчала їх команда відкритого. На 6-ту Перемогу доїжджають маршрутки з центру, залізничного вокзалу, навіть з Краснопілля. Втім, у пасажирів є характерна для цієї місцевості проблема. Доїхати можна без проблем, а ось вийти з маршрутки буває важко. Ну, звісно, невдобно. Узько. Якщо другий раз багато людей, тісновато. За словами дніпрян, вийти з маршрутки заважає паркан. Тому часто проходити доводиться майже впритул до нього. Покинувши транспортний засіб, рухатися мешканці та гості 6-ї Перемоги мають по везенькій доріжці, яка простягнулася уздовж проїжджої частини. Ну, неудобно виходити, маленька ця дорожка, ну, тут виходиш, ограждення, пересипаєшся, дощик, там лужи, ну, тут пісок, ну, неудобно, звісно. На більшості місць, де зупиняються маршрутки, нема асфальту. Проходити пасажирам доводиться по голій землі. Ще й дощ нагадує про себе калюжами. У багнюці легко знайти сліди дніпрян, які поспішали додому. І це за умови, що осінні дощі у місто ще не прийшли. Я їжджу, в принципі, рідко на маршрутки, але коли їжджу, ну, звісно, неудобно. Ви посмотрите, здесь выход. Можно ли тут пройти сам? С ребенком вообще неудобно. То есть должна быть специально оборудована остановка для этого. Как в многих местах. Поэтому я считаю неудобно. В районі кафе «Фантазія» лишилася асфальтована ділянка від старої зупинки. Але водії тут рідко висаджують пасажирів, протягують їх далі. Адже саме тут повісили табличку про зупинку громадського транспорту. Втім, напроти стоять нові зупиночні комплекси. Мешканці Перемоги не полишають надії, що згодом такі комплекси побудують і на їх стороні проспекту. Олександр Славний, Дмитро Петрук, ОПНюс, телеканал «Відкритий». Міська рада Дніпра звернулася до Кабінету міністрів України з проханням передати земельну ділянку для розширення Краснопільського кладовища. Йдеться про частину земельної площі у 80 гектарів, яка наразі перебуває у користуванні Дніпропетровського облплемпідприємства. На цій ділянці цвинтаря поховані 315 військових, загиблих на Донбасі. Тим часом історія з прапорами на Краснопільському кладовищі набирає обертів. Нагадаю, що ініціативна група 23 серпня встановила на могилах загиблих воїнів АТО українські стяги. Але не на всіх. Через це виник конфлікт із міською радою. Тему продовжать мої колеги. Волонтери, активісти та члени громадської організації «Родинне коло» зібрали позачергове засідання. Серед іншого обговорили і питання організації вшанування пам'яті на уніфікованій частині Краснопільського кладовища. Нагадаємо, що на День прапора активісти з власної ініціативи на кілька десят могил встановили національні стяги. Це не сподобалося міській раді. Як мама, потерявши сина, чи батька, чи дружина, скаже, так воно і буде. Хоче вона мати там прапор, значить прапор должен бути. От. А вже влади друге питання, де шукати гроші на той прапор. Це повинна сказати мама. І провести опитування. Ми проводили, у нас є група до 200 чоловік в родинному колі. Всі 100% сказали, що були прапори. А вже як вони будуть, це вже питання друге. Як будуть їх встановлювати, міняти, чи як воно буде. Ну, до нас, ну, до нашого родинного кола, в окремому Краснопільському кладовищі, нам ніхто не звертався. От так, я хочу, ми так хочемо. Я і питав членів родинного кола. Гарячі суперечки, як має виглядати місце поховання українських військових, так ні до чого і не привели. Присутні на зібранні представники міської та обласної рад і родини загиблих не знайшли спільного рішення. Під опалу активістів серед інших потрапила Юлія Дмитрова. От ці постійні звинувачення, що чиновник щось приказав, що щось вона зняла, це не є правдою. І я думаю, що адвокати та правоохоронні органи будуть це вирішувати, тому що коли йде наклеп, а тим паче на посадову особу, ну, треба розмовляти вже інакше, тому що по-перше, за 3 тижні і моя сім'я, і саме я
знаєте, так відчули на себе гнів народу, і я не хочу виправдовуватися, тому що знаю свою роботу, і ті люди, які я їм допомагаю, вони знають мене. Але ми хочемо припинити всі маніпуляції на темі державних прапорів, на темі кладовищ. Ми хочемо конструктивної розмови для того, щоб ми виробили єдину стратегію, як має бути. Міська рада і активісти наприкінці літа начебто домовилися, що встановлювати прапори на кожній могилі не будуть, бо не всі родичі похованих там воїнів підтримали цю ідею. Натомість там планували звести флагшток. Такий компроміс на той момент влаштував усі сторони, але ненадовго. Тож конфлікт розгорівся з новою силою. На цьому тижні Юлія Дмитрова знову збере родини загиблих та волонтерів, щоби вкотре обговорити питання встановлення єдиного флагштоку на Краснопільському цвинтарі. Юлія Мельниченко, Наталія Гейман, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий». Щороку до дитячих садочків та шкіл звертаються все більше і більше батьків, які мають дітей з певними психофізичними вадами розвитку. Саме для таких дітей впровадили інклюзивну освіту. Таке виховання має свої переваги, тому і попит на нього зростає. Проте катастрофічно бракує спеціалістів. Як вихователі дошкільних навчальних закладів справляються з проблемами організації інклюзивного навчання – далі у сюжеті. Рання соціальна реабілітація дітей з особливими освітніми потребами – це перший крок на шляху інтеграції їх до суспільства. Чим раніше вони зроблять цей крок, тим кращими будуть результати. Однією з головних проблем у роботі з дітками з особливими потребами є проблема адаптації їх в суспільстві. Діти з психофізичними вадами розвитку особливо легко травмуються, замикаються в собі або стають агресивними. Тому до їхнього виховання у дошкільних навчальних закладах підходять системно. Хоча спеціалістів на кожну дитину таки бракує. Те, що дитина більш соціалізується у колективі, де діти, скажімо так, здорові, щасливі дітки, і вона відчуває себе не такою невпевненою. Вона більш підражає цим діткам, більш соціалізується. Батьки чують гордість, коли дитинка не бачить її не такою, як всі. А вони бачать, що вона разом з дітками може десь пограти, може десь щось робити разом з ними. Складається група спеціалістів, таких як дефектолог, логопед, психолог. І в цю групу обов'язково ми і батьків теж залучаємо, бо ми повинні всі робити в одному напрямку. В інклюзивних групах створили атмосферу взаєморозуміння та взаємодопомоги, щоб забезпечити дитині з особливостями психофізичного розвитку можливість самостверджуватися, набути певних навичок соціальної поведінки. Перебування дітей з особливими потребами в звичайній групі вже дає свої результати. Основна мета – це соціалізація дитини. Тому ми по можливості залучаємо дитину до всіх свят та розваг. Також мета фахівців нашого закладу – це удосконалення її психічного розвитку. Це пам'ять, увага, мислення. Головна проблема для дитини з цією особливістю – це відсутність та бажання контакту з оточуючими. Правдою те, що дитина вже спокійно звертається за допомогою до дорослого, раніше такого не було, ми провокували її на це. Зараз вона вже за потребою звертається за допомогою, підтримує стосунки з дітками, тобто вона не відсторонюється від них, а грається вже з ними і приймає їх допомогу. Також почала казати перші слова, що теж нас дуже радує. Це для неї дуже великий прогрес. Соціальна інтеграція дитини з особливими потребами в середовищі дітей з кращим розвитком є не тільки бажаною, а й обов'язковою умовою його подальшого особистого розвитку та соціальної адаптації. Скажи, чим ти займаєшся в дитячому садочку? Що ти робиш тут? Пишу курчатку і... Крашеночку, так? Да? Так. Да. А ще що? І ще зробив це. Чимо? Що ми вчимо в садку? Букви. Так. А що ви ще граєтесь? Іграшками граємось. Настольними іграми граємось. З усіма дітками? Так. Да. Наталія Гейман, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий».
У дворі Дніпропетровського театрально-художнього коледжу, де раніше паркували кілька авто, з'явився простір для відпочинку з вуличними меблями та невеличкою сценою, які студенти зробили власноруч. На першому етапі ще у серпні двір приводили до ладу. Вивозили сміття та старе листя, чистили зелені та прохідні зони. Студенти запевняють, вже з весни простір очікує на велику кількість івентів, лекцій, кінопоказів та відкритих занять. Такий благоустрій називають тактичним урбанізмом, коли мінімальними заходами трансформують локальне середовище з безпосереднім залученням тих, хто буде ним користуватися. Подібні дії не потребують багато грошей і ресурсів, а результат помітний одразу. Основне завдання – показати містянам, що від них багато чого залежить. Идея пришла нам, нашему студсовету, еще где-то в августе месяце, когда мы убирали эту всю территорию, которая сейчас здесь вот, находится, для того, чтобы облагородить и сделать ее приличнее, поскольку мы хотим, чтобы студентам было уютно приходить в их учебное заведение и на каких-то переменах дышать свежим воздухом и сидеть в душных аудиториях. Не перемикайтеся, далі ми розкажемо про таке. Один день із нардепом. У Дніпрі стартувала акція зі стерилізації тварин. Обережно, штормове попередження. У Дніпрі горіла трава на площі 3 гектарів. До служби порятунку надійшло повідомлення, що на вулиці Лужниковій пожежа. Палав сухий очерет. Декілька годин рятувальники гасили полум'я. Постраждалих немає. За ініціативою народного депутата Сергія Демченка пройшла зустріч із жителями Дніпровського та Петриківського районів щодо питань впровадження ринку земель сільськогосподарського призначення. Усі деталі у наступному сюжеті. Бути чи не бути продажу землі? Які існують аргументи за та проти в даному питанні? Обговорення цієї актуальної для держави та населення проблеми та обмін думками відбувся під час зустрічі нардепа Сергія Демченка із землевласниками та аграріями 29-го округу. Запровадження ринку землі в розробці. Процес передбачає різні закони, консультації та обговорення. Одне точно не підлягає сумніву. Ганебний мораторій на продаж, який вже багато років покриває схема тіньової скупки землі за копійки, має бути скасований, впевнений депутат. Також додає, земельна реформа спрямована на розвиток українського фермерства та насамперед на захист дрібного власника. Обговорювали вже багато моментів, але найголовніший, що я можу сказати з цього заходу, момент – це висловлення всіх бажання, щоб ті, хто працюють зараз на землі, найменш захищені – це невеликі фермери, щоб вони були якось отримали гарантії. Якщо буде введений ринок землі, отримали гарантії, що в них не заберуть землю або нададуть можливість купити цю землю, дійсно, за тих цінах, яких вона вартує, не за завищеними цінами, і щоб в них був фінансовий механізм, де вони можуть отримати відповідні пільгові кредити і так далі, і так далі. Тобто захистити безпосередньо людей, які працюють зараз на землі. Оце був, я думаю, найголовніший, на мою думку, висновок сьогоднішнього заходу. Да? Мораторій на продаж землі не означає, що зараз в Україні її не купують і не продають, каже Сергій Демченко. З часу його дії майже 1 мільйон гектарів землі через тіньові схеми фактично продали олігархам. Ринок існує, просто доступ до нього мають обрані. А фактичні власники отримують за неї жалюгідні копійки, впевнений і голова сільської ради Олександр Візір. Також додає, більшість людей недостатньо обізнані в цьому питанні. Тому практика таких заходів дозволить краще ознайомити населення з проблемними питаннями аграрного сектору. На сьогоднішній день ще не готові сформувати свою думку. Я думаю, що часом, коли все це обговориться, побачимо, як кажуть, кожну строчку цього закону, що вона передбачає, і кожен тоді зрозуміє, як це необхідно на сьогоднішній день.
У завершенні заходу народний депутат домовився про створення робочої групи, щоб розробити чіткі пропозиції щодо відкриття ринку землі. Ці напрацювання будуть висвітлені на сайтах Дніпровської та Петриківської райдержадміністрації. Зі свого боку Сергій Демченко має висловити пропозиції від імені виборців 29-го округу для обговорення у Верховній Раді України. Юлія Черкаська, Олександр Варнігоров, Open News, телеканал «Відкритий». Сьогодні, 30 вересня, в Україні щороку відзначають День усиновлення. З цієї нагоди у Дніпровській міській раді привітали опікунів, названих батьків та батьків-вихователів. З початку року у Дніпрі усиновлено 29 сиріт і дітей, що залишились без батьківської опіки. З них 25 є громадянами України, 4 – іноземцями. І ще 40 кандидатів подали документи і готові всиновити малих дніпровців. Ірина вже стала матір'ю двох прийомних діточок. Каже, найбільше радіє змозі подарувати комусь любов та родину. А тим, хто наважується на цей крок, бажає сил та наснаги. Та додає, все це вартує першого почутого з вуст дитини – мама. Наша сім'я зосталась вже десь около чуть більше 8 років назад. От у нас дівчинка, ще дочка, 15 років скоро буде. І от синочок у нас 4 роки. От, і ми взагалі дуже раді і щасливі, що ми можемо кому-то в цій житті допомогти, кому-то, от конкретно нашим дітям, пусть вони наші некровні діти, але вони все одно народжені серцем. Ребенку дуже потрібна сім'я, однозначно, дуже потрібна сім'я. Вот. И поэтому мы рады и счастливы, что мы можем дарить ребенку семью, любовь, заботу. У Дніпрі стартувала акція зі стерилізації тварин. Товариство захисту тварин «Вірність» спільно з клініками Дніпра оголошує акцію зі стерилізації домашніх тварин. Акція триватиме 2 місяці і починається вже 1 жовтня. Мешканці міста і області можуть за зниженими цінами прооперувати своїх улюбленців. Бажано мати при собі документ на тварину та вакцинацію від сказу. Оптимальний вік для даної процедури – 6-8 місяців. Аби потомство ваших домашніх тварин потім не потрапило на вулицю, зоозахисники радять не нехтувати процедурою стерилізації та вчасно звертатися до ветеринарів. Стерилизация проходит по немецкой технологии, то есть мы называем это операция одного дня. Делается у самок, это саморассасывающая ниточка, колется пролонгированный антибиотик, шовчик очень маленький. На следующий день животное уже приходит в себя и ведет свой обычный образ жизни, поэтому мы не боимся. С каждой акцией желающих становится больше, и это радует, потому что люди, скорее всего, уже начинают понимать о всех плюсах. Саха всіх необхідності цієї процедури. 28 вересня у шахті станції метро «Центральна» пройшло 4 покази сайт-специфік проєкту «Дніпро Метей Повсталий». Постановка від режисера Дмитра Костюминського – музично-візуальне дійство, до створення якого залучені сучасні українські композитори, музиканти, художники та перформери. Сайт «Специфік проєкти» – це візитна картка «Гогольфесту», кажуть організатори. Їхня сила у тому, що вони відбуваються не на класичній театральній сцені, а в непристосованих для цього місцях, що дозволяє по-новому взаємодіяти з глядачами і простором. На цю подію чекали не тільки дніпряни, а й головний режисер фестивалю. Метро. Там делает мой режиссер, мой ученик Дима Костюминский, и он делает там историю про Метея. Я даже не представляю, там будет что-то очень волшебное и удивительное. І до погоди. Дніпропетровський регіональний гідрометцентр знову передає штормове попередження. Сьогодні очікуються складні погодні умови, пориви вітру до 20 метрів на секунду, а рівень небезпечності – 1 жовтий. На цьому у нас поки що все. Більше новин дізнавайтеся на нашому сайті opentv.media. Не перемикайтесь і до зустрічі у наступному ефірі.